У департаменті соціального захисту населення сумчанам виділяють путівки на лікування та оздоровлення. Крім цього, розказали про новацію. Із нового року за невикористане санітарно-курортне лікування людям буде надаватися фінансове відшкодування. Хто має право отримати путівку та як це зробити, розкажуть мої колеги. Протягом 2017 року путівки на санаторно-курортне лікування отримали майже 400 людей. Право на безкоштовне оздоровлення мають особи з інвалідністю, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії та бійці АТО. Аби отримати путівку до санаторію, потрібно лише написати заяву та принести медичну довідку. Крім цього, з наступного року сумчани матимуть право отримувати фінансове відшкодування. Відповідно до змін в законодавстві, департамент буде проводити виплату грошової компенсації за невикористане санаторно-курортне лікування постраждалим громадянам внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії. Необхідно подавати до департаменту заяву, медичну довідку 070О, паспорт та пільгове посвідчення. Такі новації вперше з'являються в Україні та області. Розмір грошової компенсації становитиме 35% від одного прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Отримати допомогу в оформленні документів та роз'яснення можна у департаменті соціального захисту в кабінеті 135 на місцях 13 та 14. Два спеціаліста постійно з 8 до 17.00 щодня, у п'ятницю з 8 до 16.00 без перерви на обід консультують і оформляють документи для отримання матеріальної допомоги соціально вразливим верствам населення. Додаткову інформацію також можна отримати за телефонами 63 54 97, 60 45 06 або за мобільним телефоном 050 407 81 99. Ангеліна Олійник, Олександр Сорбат, новини СТС.